Наряду з іншими областями, де підняли вартість проїзду в маршрутках до 3 гривень, у Чернігові теж ведуться розмови про зростання ціни у громадському транспорті. Ініціюють це перевізники. Кажуть, що у таких умовах ледь зводять кінці з кінцями. Повісились ціни на топливо, практично на дизельне топливо, в останнє час увеличилось на 3 гривні 1 літр. Також увеличилася ціна газа, поэтому сейчас практически предприятие, я бы сказал, работает в себе в убыток. То есть ту выручку, которую мы собираем на протяжении, допустим, дня, его практически не хватает ни на выплату заработной платы, ни на покрытие. На сьогодні у Чернігові діє 44 автобусні маршрути, які щодня обслуговують більше 350 машин. Проїзд в маршрутках коштує 2,5 гривні. Та чернігівці не готові викласти з гаманця на 50 копійок або на гривню більше. Мінімальна зарплата дуже низька. Да? І справа в тому, що комунальні платежі всі повисились, ціни в магазинах повисились, продукти питання дуже дорого стоять, так що будемо ходити пішком. Не будем ездить на общественном транспорте. У меня трое детей, и зарплата очень маленькая, их задерживают. Я, например, не работаю, пенсионерка. Пенсия 949 гривен. Или мне надо будет просто меньше ездить, или не знаю даже. В мерії заспокоюють, що підвищення ціни на проїзд у маршрутках поки не буде. Чекають, коли перевізники нададуть документи, де економічно обґрунтують необхідність зростання тарифів. Ми будемо ці їх документи перевіряти. Якщо там дійсно буде обґрунтовано це підвищення, ви ж розумієте, що це більше всього, що це все-таки буде обґрунтоване підвищення, тому що ми бачимо, який курс долара, а все ж прив'язується до долара і паливо, мастильні матеріали, і шини, і запасні частини. Хочу заспокоїти чернігівчан, що найближчим часом, тобто в цьому місяці і, мабуть, в слідуючий місяць, підвищення тарифу на проїзд в міському пасажирському транспорті не буде. Остаточне рішення про підвищення вартості проїзду у маршрутках прийматиме виконком міської ради. Про підвищення ціни квитка у тролейбусах мова поки що не йде.